красный. Як бачимо, вже запас собі меду вони роблять до зими. Ну і досить у такому стані вони у хорошому йдуть на зиму. От. І все. Зараз ми подивимося, як вони розплод. Ось. Бачимо, ще молода пчола зараз іде ще підготовка до розмноження молодої пчоли до зими, тому що завжди пчола йде молода на зиму, так що інтенсивно вони роблять на свою сім'ю. Тут, я так розумію, у кожному вулику знаходиться окрема сім'я, так? Да. Саме важливо, що пчоли то дійсно працьовиті, і одна бджолосім'я нараховується 10 тисяч бджіл, де дійсно вони дружньо живуть, не рахуючи як люди, тому що ми бачимо дуже багато людей зараз не так дружньо відносяться, як бджолинна сім'я. Так, да, дуже правильно. Як називається ця бджола? Це бджоли карпатські. Карпатської породи. Дуже цінна, тому що вона працьовита в першу чергу. Роботяща, винослива бджола. І досить інтересуються нашими бджолами, тому що більше скаже Володимир Юрович, тому що я недавно став у спілку бджоларів, але стараюся, тому що це дійсно з пчолами працювати треба багато, але дає, як кажуть, і мед, і здоров'я, тому що я вже кажу, багато займаюся, ну, але саме більше тепер я, як кажуть, я розкрив секрет. Олександр Васильович, колишній сільський голова Олешника. Що спонукало вас зайнятися цим? Ну, я знаю, це бізнес, це хобі, чи що це заняття? Ви знаєте, я, правда, давно вже займався бджолами, тому що то мій хобі, я люблю тим займатися. І я коли десь в нервозному стані або так, я йду, подивлюся, як пчоли, як справедливо одна до одної відносяться, там бездіяльності нема. І дуже добре зараз у мене є помічник у родині, зять, от Любка Олександр Іванович, фамілія його, дуже добре, тому що він так і зробив, що я його попередив, кажу, дивися, це який ти хочеш, от будемо займатися тим. Ну, так розумію, це спільний ваш бізнес, так? Да, спільний бізнес, сімейний. Жінка допомагає, коли відкачується мед, тому що вона така, кожному функції, да, любить і мед, любить і поробити, тому що дійсно у нас наскільки то в сімейному є, функції розподілені, кому, яка так, робота, так, як у бджілок. Бджола може викликати летальний випадок. Це дуже страшно. Ну, не є страшно. Краще говорити відверто. Ну, то на тисячу чоловік припадає приблизно одна людина, яка має схильність до алергії. Мені, ну, я не рахував, но до 50 штук, до 50 укусів я витримую. Якщо, ну, різні випадки бувають. Ну, так приблизно, коли погода така, як зараз, нельотна, якщо турбувати бджіл, то можуть бути більш агресивні. До слова скажу, що одна із хороших дуже рис нашої Карпатки, то є миролюбивість. Бачите, що з куртками, з короткими рукавами відкриваємо вулик і
власник пасіки Олександр Васильович. Ну, може, він їх погодував добре. Василь Васильович, ви поряд знаходитеся теж взагалі і без маски, і ви ж що не боїтеся, до речі. Молодець. Ну, так, я казав, що не дамо вас у обіду, тим паче Олександр Васильович тут їх попередив, що дівки, поводьтеся файно, чесно. А якщо так, брати, чому, як кажуть, за нашу бджолу так усі стараються посватати нашу пчолу? Так, ви ще не сказали, що це небезпечно, чи це все-таки і корисно буває, коли бджола вкусить? І дуже корисно. Чому? Корисно, по-перше, тим людям, котрі мають схильність до підвищеного артеріального тиску. Бджола своїм укусом нормалізує артеріальний тиск у сторону пониження, так що у кого підвищений артеріальний тиск, я би навіть радив, хто не має алергії, будь ласка, займайтеся бджільництвом, то вам лише буде на допомогу. Крім того, довели вчені, що значить, така небезпечна хвороба, як рак, на первоначальних стадіях організм не може розрізнити здорові клітини від ракових. Коли бджола кусає людину, вводиться бджолина отрута в організм, здорові клітини реагують по-своєму, а хвороботворні ракові клітини зовсім іншу реакцію дають, і організм у зародиші вбиває ту хворобу. То не є видумка. Більшість пасічників, основна частина – це довгожителі люди. Не то, що вони багато меду їдять, я би не сказав, що багато меду їдять. Звичайно, це і вдихання тих усіх благодатних випарів, які там проходять, того ж нектару, того ж пильцю, той же прополіс, ті ж всі продукти бжолин, які виробляє та бжола, то все благотворно впливає. Тепер я зрозумів, чому Олександр Васильович вирішив зайнятися бджільництвом. А давайте, я так розумію, це одна із кращих пасік у районі. Так, так. Трошки охарактеризуйте нам, що представляє собою ваша спілка і скільки до неї входить бжолярів у районі, зокрема? Ну, в районі, якщо брати, є близько 220 пасічників, яких я знаю, майже усіх, ну може бути 5-6 чоловік, що я не знаю, хтось зайнявся там, невелика кількість у нього сімей. Нелегально. Ну чому? У спілці бджолярів є зараз 87 чоловік. І цього року вступили у спілку Володимир Кіш із Онуку. Недавно Олександр Васильович вступив, але він вступив так міцно. І я кажу, що його пасіка одна з кращих. Є в нас і більші пасіки, є Обербіхлер, міський пасічник, ну, пасіки у нього розміщені і в лісі, і в інших місцях. У нього близько 300 сімей. Ти що, електрикою займався там на машинах? Ні. Він пасічник, і такий хороший пасічник. В Заболоті прекрасний пасічник Югас Іштван Імрович. Він навіть вчився на пасічника колись на Івано-Франківщині, теж має солідну пасіку. Багато людей можна перечитувати. Значить, в Горбках там хороша є така пасіка у Габрина Івана, у Габрина Сергія, у Джуги у Петри, на жаль. Дідик старий, який започаткував колись там і був одним з фундаторів, та й не лише він, Федір Павлович Митрюк, агроном Хоменко, разом зі мною ми засновували цю спілку, то вже в лютому буде 10 років, як вона заснована. Значить, я вже добігає друга каденція моя, може хтось прийде, може і краще покерує. Але основна наша мета, щоб згуртувати людей, щоб, як кажуть, і їм було легше робити, і бджолам легше робити, щоб розподілити якусь оті пасіки, бо вони були і компактно, щоб не було наїздів, нападів, тому що люди деколи приїжджають з сусідніх районів, з Тячівщини, з Іршавщини, ставлять свої пасіки де їм завгодно, але ж ну, то є на все правила.
взагалі... Спілка повинна регулюватися. Регулює. І разом з органами місцевого самоврядування. Значить, ближче, як 15 кілометрів до кордону, до державного, взагалі не можна підвозити ніяку пасіку. Ближче до місцевого... Чого не можна до кордону? Щоб прилетять бджоли туди? Справа в тому, що то вже карантинні обмеження, то вже ветеринарія обмежує. Хоча тут компактно у нас Карпатка є, за яку, як кажуть, дуже много сватачів, то і Російська Федерація, і європейці би йшли, допустим, взяти ті Сполучені Штати. Там є такі пасічники, що позбулися 40 тисяч сімей за рік. То катастрофа, і вони закуповують за шалені гроші. Якщо ми десь збиваємо, ну, тих, брати середня ціна 800 гривень за сім'ю, яку реалізовуємо, то вони платять, везуть з Австралії, везуть із Чилі, американці, Сполучені Штати, по 250 доларів. І там так не можна робити із бджолами, як ми робимо зараз. І дощик накрапає, і ми спокійно з ними, бачите, тому що і ви на місці з нами знаходитеся на пасіці при розкритому вуликові, і бджоли не є агресивні. А там спеціальні костюми. Про одну трудність ви сказали, що заїжджають сюди якісь там з верховини, привозять свої вулики сюди. Із якими ще труднощами вам доводиться зустрічатися, які переборюєте? Основні трудності – то, що у нас... Надзвичайно бідна база медоносна. Надзвичайно бідна. У нас виручає, якщо виручає, акація. Цього року у мене особисто вийшло приблизно літр 300 грам з вулика. Літр 300 грам. Що то є? Ну, до речі, то щоб... За один раз? То з акації. Ага. То з акації. У нас основна акація. А далі не висівається нічого, медоносів не висівається. До речі, щоб більше, як кажуть, глядачові довести до глядача, бджолиний вулик, бджолина сім'я. Значить, ті, що ми продаємо, то около 10 тисяч особин там. А фактично бджола має, бджолина сім'я велика, має 50-60 тисяч населення компактного свого, один вулик. За рік, за сезон споживають центнер корму, туди входять 70-80 кілограмів меду, 20-30 кілограмів пилку і відро води вони ще приносять для того, щоб той пилок розбавляти з медом. Ну і це вони самі собі заготовлюють. Самі. То для їх прожитку треба центнер. Уявіть собі, а де взяти той центнер? А господарі щось додають їм? Цукру мало чи що? Мусять додати і вже час додати, бо інакше вони не визимуть. Я дивився в себе і дивлюся у Олександра Васильовича трошки. Я визнав, що у нього трошки краще з кормами тут. Бо у мене, ну, хоча і у мене, вроді, там пойма Тиси поряд, Чорна Гора поряд, ну, тим не менше, медоносу не є, не вистачає. І зато ми стараємося ставити точки, щоб було десь 50, ну, не, бажано не більше, як 50 сімей ставити поряд, тому що немає кормової бази. За гречку ми вже забили. До речі, я дивився зараз... За колгоспами ностальгія, так? І то не за усім. Є така людина, як Григорович, сидів прикордонник. Михайлович. Так він, то, Чорнотисово, так вони висівали 60 гектарів одна площа, через місяць другу посіяв 60 гектарів, 100 гектарів дині посіяв. Ото прекрасно, ото да. Тоді з 22 сімей я відкачав 8 бідонів. А гречаного меду зараз немає. Я подивився новини, невеличкий сюжет. І коли за гречаний мед за 3-літрову банку 450 гривень, то вже великі ціни. До речі, Володимир Юрійович, відомо, що люди звикли хворіти, а бджоли хворіють чи ні? На жаль, хворіють. І чим далі, тим гірше хворіють. І з невідомих причин ніхто не може довести, що саме приводить до того, що молоді матки гинуть. Виведені цьогоріч матки, оплодотворилися, починають відкладати яєчка, виходить вже і розплод, все, і потім матка зникає. Що, наука ще не довела? Чому це? Наука не довела, бо, по суті, в нас, на жаль, майже не займаються тією справою нічого. Є у нас інститути, але
слабо, не досить ефективно вони працюють у тому напрямі. Може, щось там, якісь поступки робляться, але дуже незначні. Я думаю так, вже переговорю з багатьма пасічниками, є і вчені пасічники, з якими спілкуємося, дещо винні в тому і пасічники. Чому? Забираючи мед, ту невеличку кількість, яку бджоли мають, а в них там своя бухгалтерія, а вони дивляться, ага, чекай, а в нас трутні, а для чого нам трутні, для чого нам їх кормити? Виганяють трутнів, значить немає відповідного запліднення. Матка запліднюється за 5 кілометрів від своєї пасіки летить, щоб не було запліднення з своїми братами. Чужого глядає. Але то не один, то хлопці веде від 8 до 12 штук запліднення один раз на життя. І після того вони гинуть зразу. Да, то дороге задоволення для них. Але куди діватися? Правда така є. Значить, по-перше, що не вистачає трутнів, по-друге, наша екологія. Ми обставилися кругом, да, у нас іде, у нас мобільник, у нас все то-то. Значить, вчені довели, якщо поставити мобільний телефон, надзвонювати 2 години, бджолина сім'я залишить усе і піде світ за очі. Може, відійдемо далі мало? Ні, якщо мобільник, якщо надзвонювати, розумієте? Якщо ми не відчуваємо, а вони відчувають, навіть під лінію електропередач, якщо поставити бджолину сім'ю, будь-який інтенсивний взяток під лінію електропередач, хіба 25% збере з того, що збере, розумієте, за кілометр сім'я. Зараз, слава Богу, є все нормально.